Вітаю, сьогодні 4-6 лютого. В ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. У студії Катерина Домс. У випуску говоримо про таке. У Житомирі під час пожежі у власній квартирі загинули мати та син. Депутати сьогодні розглядали законопроект про ринок землі у другому читанні та англійська для військових. Про це та інше далі більш детально. Сьогодні у Житомирі на проспекті Миру 7 у багатоквартирному житловому будинку на 7-му поверсі сталася пожежа. По прибуттю рятувальників в оселі спостерігалося сильне задимлення. В одній з житлових кімнат тлів диван. На ліжку в сусідній кімнаті фахівці ДСНС виявили загиблу 80-річну жінку без ознак життя та мертвого пса. Як з'ясувалося, через проблеми зі здоров'ям вона останнім часом була прикута до ліжка. Далі на підлозі в коридорі знайшли ще тіло 51-річного сина пенсіонерки. Пожежу ліквідували. Попередня причина пожежі – необережність під час куріння. Зі слів сусідів, загиблий зловживав алкоголем та курив в оселі. Остаточна причина загоряння, також усі обставини надзвичайної події, наразі встановлюються. Людина була спокійна, все молодо. Мама стала інвалідом, брат у нього живе у Києві, Олег зветься, все. Я завжди з ним говорила на цю тему, Сережа, не пийте, тому що, кажу, доведете до цього. Ну, але він послухає, нічого. Кажу, може ви навіть на мене осердите, що я з вами таку роботу проводжу. Він ні, ви все, але знаєте, получить він цю його пенсію, завжди вже друзі біля нього, все. А він дуже слабохарактерний, він спокійний, дуже грамотний, він кінчив політех, інститут такий. У Новоград-Волинському поліцейські розслідують смерть чоловіка через переохолодження. У ході розслідування обставин смерті чоловіка поліцейські Новоград-Волинського відділу встановили, що ввечері 4 лютого він прийшов до будинку, де раніше мешкав, а тепер проживають його діти. Там між ним та 46-річним співмешканцем його колишньої дружини, чий будинок розташований поряд, виник конфлікт. Молодший з чоловіків побив старшого та вигнав з оселі. Через певний час потерпілий повернувся назад, оскільки почувався недобре. Однак його кривдник знову прийшов у будинок та, завдаючи побоїв, силоміць відвіз чоловіка у центр села, де залишив просто на вулиці. Вже вранці його непритомного і виявили випадкові перехожі. Як розповів начальник Новоград-Волинського відділу поліції Микола Заровний, за попереднім висновком, у чоловіка були травми у вигляді забоїв, садин та переломів, але причиною смерті стало загальне переохолодження організму. Поліцейські, з'ясувавши усі обставини події, затримали підозрюваного. Відтак йому може загрожувати покарання у вигляді тривалого терміну ув'язнення аж до 10 років. Верховна Рада після тривалих суперечок та перемовин почала розглядати законопроєкт про запровадження ринку землі. Депутати домовилися йти за повною процедурою розгляду та обговорити усі понад 4 тисячі поправок до проєкту. Земельна ніч у Раді скасувалася, розгляд документу може розтягнутися щонайменше на кілька днів. Зранку у парламент приїздив президент Володимир Зеленський та зустрічався зі своєю фракцією «Слуга народу» та переконував їх голосувати за документ. Опозиція та більшість штовхалися та злегка билися під трибуною та в президії, а Юлія Тимошенко зайняла місце біля крісла спікера Дмитра Разумкова і не давала йому вести засідання. Через це земельний проєкт у парламенті веде перший віце-спікер Руслан Стефанчук. Біля Верховної Ради кілька тисяч людей з символікою Батьківщини, Нацкорпусу та ВО «Свободи» протестують проти запровадження ринку землі. Вони стоять з плакатами «Продаж землі – це геноцид народу». Також кілька сотень представників Всеукраїнської аграрної ради мітингували біля Офісу президента, але згодом пішли до Ради. Вони вимагають від Володимира Зеленського не допустити ухвалення законопроекту про ринок землі у другому читанні.
завершили перерву. Три перерви, які брали підряд шість політичних сил. І переходимо до розгляду питань, так? У Житомирі відбулася публічна презентація результатів діяльності системи безоплатної правової допомоги Житомирщини у 2019 році. Безоплатну правову допомогу в області надають майже 200 адвокатів. Регіональним центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Житомирській області за 2019 рік було видано понад 2000 доручень адвокатам та було винесено 12 виправдовувальних вироків. Треба відмітити, що найбільше звернень минулого року надійшло саме в галузі сімейного права. Це склало 23% від загальної кількості звернень. 11% склали звернення в галузі адміністративного права або представлення інтересів в адміністративних судах. 10% в галузі спадкового права. 9% в галузі соціального забезпечення і порушення прав людей саме з питань соціального забезпечення. В галузі житлового права 9% звернень, в галузі земельного 7%, 4% в галузі трудового права. З питань виконання судових рішень 5% громадян звернулися від загальної кількості. Ну і в частині всіх інших різноманітних абсолютно питань це 14%. У минулому році до місцевих центрів та бюро звернулося понад 20 тисяч осіб, розповідає Олександр Гербеде, директор регіонального центру з надання вторинної безоплатної правової допомоги. Ви знаєте, що система безоплатної правової допомоги вже працює більше 7 років, і за цей час до її установ звернулось більше 2 мільйонів 700 тисяч громадян України. У 600 тисяч випадках допомогу громадянам надавали адвокати в кримінальних провадженнях. До місцевих центрів, які надають допомогу в цивільних та адміністративних справах, звернулося більше 2 мільйонів громадян, і у 250 тисяч випадках таку допомогу надавали адвокати в цивільних та адміністративних справах. До місцевих центрів та бюро правової допомоги у Житомирській області в 2019 році звернулися понад 14 тисяч осіб. Кількість виданих доручень адвокатам системи безоплатної правової допомоги місцевими центрами склала близько 4 тисяч. Особисто я займаюся кримінальними справами, і найбільше тих клієнтів, які до мене приходять зі своїми проблемами, стикаються з порушенням його прав саме в кримінальному судочинстві. Найтяжче це те, що люди не знають законодавства і те, що роблячи те чи інше діяння, вони не розуміють тих наслідків, чи воно підпадає під кримінальну відповідальність чи ні. Тобто, розуміючи в їхній ситуації, що це законно, трактуючи все з точки закону, то воно відповідає зовсім інакшому діянню. Тому, зазвичай, стараємося надати дійсно кваліфіковану правову допомогу, як на стадії досудового розслідування, саме це там надання будь-яких, ну, мається на увазі, звичайно, в рамках кримінального процесуального кодексу клопотань, що могли би підтвердити або навпаки спростувати ту чи іншу правову кваліфікацію того чи іншого злочину, який особи кваліфікують. Від себе хотів би додати, що щоб кожна людина, яка, можливо, подивиться і не знає до цього часу, що вона має право на захист як в кримінальному, так і адміністративному порядку. Тому я раджу всім в разі такої ситуації, яка складеться, повідомляти Центр безоплатної вторинної допомоги. Марина Ткачук, Валентина Дорош, Віталій Воловоденко, телеканал СК1. Під вартою триматимуть начальника райвідділу міграційної служби, підозрюваного в одержанні неправомірної вигоди на суму тисяч американських доларів. Про це повідомляє прокуратура Житомирської області. Ухвалою Хмельницького міськрайонного суду підозрюваному застосовано запобіжний захід у виді тримання під вартою із правом внесення грошової застави на суму 80 тисяч гривень.
Начальник одного з райвідділів управління Державної міграційної служби у Житомирі вимагав та одержав від громадянина іноземної держави $1000 США неправомірної вигоди за безперешкодне оформлення посвідчення на право тимчасового проживання на території України. Викрито посадовця 15 січня 2020 року прокуратурою Житомирської області спільно з співробітниками територіального управління ДБР у місті Хмельницькому та управління спеціальних розслідувань ДСР Нацполіції України в області. Досудове розслідування проводить управління ДБР у місті Хмельницькому. Вірус плюс маркетинг дорівнює гроші з бюджету. Україна отримала тест-систему для виявлення нового коронавірусу. Реагенти у складі тест-системи дозволять проводити лабораторну діагностику нового коронавірусу на сучасному рівні. Набори розроблені в Німеччині з максимально можливим профілем виявлення для достовірного визначення зазначеного виду коронавірусу. У подальшому планується надходження додаткових реагенцій від ВООЗ та закупівля за кошти державного бюджету. Діагностика буде здійснюватися виключно у випадках, що відповідають епідеміологічному та клінічному визначенню хвороби, що зазначено в рекомендаціях ВООЗ. Станом на 5 лютого кількість хворих на пневмонію, яку викликає новий тип коронавірусу, становить 24,5 тисяч осіб. За останню добу загинуло 65. В Україні не зафіксовано жодного випадку захворювання коронавірусом. В Україні розпочалася нова кампанія зовнішнього незалежного оцінювання. ЗНО 2020 за оцінками складатимуть близько 350 тисяч людей, випускники шкіл цього і минулих років, учнів профтехів. Реєстрація почалася 3 лютого і триватиме до 24 березня. Учням 11 класу три предмети ЗНО будуть зараховані як державна підсумкова атестація, оцінки підуть в атестат. На ЗНО 2020 буде 11 навчальних предметів. Математика цього року не є обов'язковою для ЗНО, проте стане такою вже з наступного року. Щоб зареєструватися для участі у ЗНО, потрібно створити та заповнити реєстраційну картку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, підготувати комплект реєстраційних документів, подати його відповідальному за реєстрацію у школі. Це стосується випускників шкіл, студентів професійно-технічних закладів і коледжів, які цього року завершують навчання. Українська мова і література – єдиний предмет, який обов'язково мають здавати всі випускники. Хтось з учасників ЗНО вже опанує нові норми правопису, хтось ні, кажуть в Українському центрі оцінювання якості освіти. Там вирішили, що протягом 5 років не буде вважатися помилкою написання слів за нормами попередньої редакції правопису. Відразу в кількох військових навчальних закладах Збройних сил України розпочалися курси вивчення іноземних мов. У Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова майже 4 місяці кілька десятків слухачів вивчатимуть англійську. В Збройних силах вже традиційно ми проводимо ці курси. Проходять вони двічі на рік по майже 4 місяці. За рік у нас в інституті проходять навчання приблизно 70 осіб, які отримують за результатами здачі випускних екзаменів певний рівень знання і володіння іноземною мовою, англійською мовою. This is Zach. And again, this row is James, this is Mr. Zhu. Слухачі до нас приходять як з початковим рівнем, нульовим рівнем, так і з першим рівнем, де вони можуть підвищити свої знання. Так само на екзамен прибувають слухачі, які просто можуть підтвердити свій рівень або перевірити рівень знання іноземної мови і отримати сертифікат. Останнім часом набагато більший відсоток випускників реалізовує себе як в миротворчих місіях за кордоном, так в подальшому з допідготовкою мовною для навчання, як в Великій Британії, в Німеччині, в Польщі, в Чехії і в Сполучених Штатах Америки. Щастя творити красу під такою назвою сьогодні презентував виставку своїх картин житомирський художник Анатолій Іванчихін. На виставці побували і наші журналісти. Анатолій Іванчихін за фахом лікар-стоматолог, однак живописом захоплювався ще зі шкільних років. Везде, де би я не був, в школі я рисував лучше всіх. В училищі я рисував лучше всіх. В інституті то же саме. Но і мої роботи, от, наприклад, те же по біології, там, насекомих, клеточки рисувати. Якщо у моїх колег, студентів,
карандаши были 6 штук, то у меня 56 штук. То я клеточку рисовал объемную. Они все плоские рисовали, а я в 3D. Творчому доробку Анатолій Іванчихін має близько 300 робіт, написаних на полотні олійними фарбами. Окрім написання картин, захоплюється різьбою по дереву. В основному стиль ню і натюрморти – це мій любимий стиль. Особливо зараз от почав увлікатися пін-ап. Художник зізнається, що все життя звик чимось займатися і на пенсії не може всидіти без діла. Тому вирішив розмалювати свій під'їзд. Хто тут живе? А мої сусіди говорять, що тут живе художник. Все ясно. І все становиться ясно. І на кожному етажі своя картина. По желанню жильця, який живе на цьому клещевій клітці. І весь етаж, 9 етажів, все розписано. Сьогодні в Домі української культури презентація виставки Анатолія Іванчихіна «Щастя творити красу». Це назва дійсно підкреслює його творчість, тому що це людина, яка творить красу, живучи в себе в домі, в під'їзді. За долею я його сусідка, знаю його досить давно. Це людина, яка давно-давно вже почала прикрашати територію будинку, там, де ми проживаємо. Анатолій Олександрович у свої 70 постійно займається спортом. 30 кілометрів бігу, 5 кілометрів плавання і 3 години занять з карате. Саме тому художнику підготували особливий сюрприз. Марина Ткачук, Валентина Дорош, Віталій Воловоденко, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. Всі сюжети та матеріали знаходьте на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на СК1.